2 метри води. А було? А було 8-9 метрів. Після спуску води в гідрологічному заказнику у Криницях на навколишніх селах зникає вода, каже житель села Явтухи Дражнянського району Віктор Бежук. Село за 3 кілометри від заказнику, додає чоловік. Чернецький заповідник, що висохне, так значить тут вже степ стане. Води тут не буде ніде. Вовше. Тому що зараз в основному по селі, де Криниці були такі, що водойомні, води не стало вже сухо. Багато дуже пустує Криниць зовсім. За тиждень ми відновили дамбу і прикрили шлюзи, щоб набрати воду, говорить Дражнянський міський голова Андрій Ковпак. Ми зразу взяли також екскаватор, взяли, там, нарізали доски для того, щоб закрити ці шлюзи. І закрили воду, бо ви знаєте, у нас дуже зараз такі пішли роки, що вода в Криницях пропадає. Якщо спустити таке величезне площу, то там яка може бути вода? Якщо там деякі моменти були місцями до 4 метрів води, а зараз там просто малесенький потічок. У гідрологічному заказнику мешкає 20 видів птахів, у тому числі і червонокнижні, як то сіра чапля, розповідає держінспектор з охорони навколишнього середовища Хмельницької області Роман Тройчук. Через заказник протікає річка Ровець, що є притокою Південного Бугу, додає інспектор. Був торфовидобувний завод, підприємство. Заказник створили в 92-му році з тої причини, що почало пропадати тварини, рослини водоболотні. Наслідки спуску води у заказнику можуть проявлятися впродовж десятиліть, розповідає начальник Державної екологічної інспекції в області Андрій Мартинов. Гідрологічний заказник місцевого значення – Шиїнецький. Загальна площа – 382 гектара. Він розташований в межах там трьох сільських рад. Одна із них – це Шиїнецька. Заказника було здійснено розриття невідомими особами дамби та зруйнування греблі. Внаслідок дій невідомих осіб було знижено рівень води в Шиїнецькому заказнику, що призвело до погіршення, а можливо навіть до руйнування середовища існування птахів, савців та рослин. Прокуратура відкрила кримінальне провадження, каже начальник Дражнянського відділу Хмельницької місцевої прокуратури Віталій Гриньків. За частиною першої статті 252 Кримінального кодексу України щодо умисного знищення або пошкодження територій, взятих під охорону та об'єктів природно-заповідного фонду, за фактом розриття земляного валу та відкриття заставок водонапірних гідротехнічних споруд, що призвело до значного зниження рівня води у гідрологічному заказнику Шиєнецький. За словами Віталія Гринькова, санкція статті 252 Кримінального кодексу України передбачає максимальне обмеження волі на строк до 3 років. Поліція розшукує підозрюваних. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.